Зараз така загрузка, як була в період квітня та травня минулого року. Десь однаково. Ми зараз якраз провели статистику, тобто як тоді був пік, так і зараз. І ми вже до нього були готові. Люди, які прощались на прощання, ми виділяємо 20 хвилин. От, і тому загрузки нема. Ми розписуємо всіх на весь день. Тільки якщо коли такої нагрузки не було, то люди зазвичай вибирали десь в районі обіду прощались. Там 12-та, 13-та, десь ці часи були найбільш загружені. То зараз це зранку та весь день розписаний. Але якщо подивитися, то кількість кремацій така ж, як була в квітні та травні. Тобто ми працюємо в штатному режимі. І сказати, що якогось колапсу, то немає. Ми справляємось, місто допомагає, тобто у нас немає проблем з постачанням газу, те, що нам дуже потрібно, там світло, все є, все, що потрібно для санітарних норм, там маски, ці спреї, все нам виділяють, все хватає. Те, що з інших міст трохи стало більше. Ми також все тут скоріше, може, проблема в тому, що всього 3 в Україні крематорія. Це так, це напевно проблема. Тому а то, що касається нашого міста, то у нас проблеми немає.